Вітаю вас. Найважливіші події першого тижня літа в підсумковому випуску програми «Місто» в студії Ірина Зінченко. У вівторок 2 червня додому до Кривого Рогу повернулася перша група демобілізованих бійців 42-го батальйону. Раді зустрічі з живими і неушкодженими захисниками разом з сім'ями та друзями військовослужбовців розділили і наші журналісти. Здорові та неушкоджені перші сім демобілізованих бійців 42-го батальйону нарешті вдома. З нетерпінням їхнього повернення чекали сім'ї та друзі. До цієї миті вони підготували заздалегідь квіти, міцні обійми та щирі слова вдячності. Я очень горда, что есть у нас все-таки настоящие мужчины, которые, несмотря ни на что, оставили своих семей, жен и ушли защищать, чтобы мы все мирное время у нас было здесь, в Кривом Роге, чтобы мы спали спокойно. Слава Богу, что они едут живыми и здоровыми и очередной раз доказали, что они защитили нашу родину и нашу Украину. Мы очень рады будем этой встрече вместе с правнучком. Ми гордимося своїм внуком, очень гордимося. Він дійсно герой. Слава Україні! Героям слава! Слава! Протягом року ці мужні чоловіки зі зброєю в руках відстоювали цілісність країни. Вони пройшли майже всі гарячі точки сходу – Краматорськ, Дебальцеве, Іловайськ, Донецький аеропорт. Нині все позаду. По приїзді хлопці зізналися, що увесь час мріяли тільки про одне. Вернутися живим додому, щоб був мир. Вернутися на родину, ну, при цьому зберегти границі. Чоловіки кажуть, що за рік спільної служби вони здружилися. Теплі стосунки планують підтримувати і надалі. Відтепер вони житимуть мирним життям, у якому немає місця війні. Але кажуть, якщо треба буде, підуть захищати батьківщину вдруге. Соціальне партнерство з великими промисловими підприємствами дає чималі результати. У списку партнерів міста вже другий рік є компанія «Volkswagen Центр Кривий Ріг». 4 червня підписанням чергового договору обидві сторони підтвердили партнерські стосунки. Партнерство міста з Volkswagen Центр Кривий Ріг триває другий рік. Пріоритетні напрямки співпраці – озеленення, освітлення вулиць та ремонт доріг. У ці проекти за рік, що минув, та цьогоріч вкладається більше як 800 тисяч гривень. Таке починання, я вважаю, є прикладом для багатьох наших і центрів, і торговельних мереж в нашому місті, і багатьох підприємців, котрі мають можливість покращити умови життя в нашому місті і для їх працівників, і для мешканців цього нашого міста. Представники Volkswagen Центр Кривий Ріг зазначають, підписання нинішньої угоди – це крок для ще тіснішої співпраці з містом. Я, як криворожанин, родився, воспитався в цьому місті, працював на підприємствах, промислових містах, бачив цей тяжкий труд, який є. Ми поставили перед собою ціль, щоб частину Європи перенести сюди. І щоб місто Кривий Ріг, а він вже давно це жаждет і достоїн, дійсно був європейським центром. А на сьогоднішній день он самый крупный промышленный центр. Мы находимся в середине Европы. Потом, конечно, мы решили патриотизм к городу проявить в красивой архитектуре, в убранных улицах, в каких-то малых архитектурных формах, каких-то инсталляциях и тому подобное. Як зазначалося під час зустрічі, вже незабаром криворіжці оцінять результати цьогорічного соціального партнерства міста і Volkswagen Центр Кривий Ріг. Дуже відповідальний підход в Volkswagen Центр Кривий Ріг по всем направлениям, особенно отношение к клиентам, отношение к оказанию услуг и по отношению вообще к жителям Кривого Рога. Это совсем другие подходы. Поэтому я хотел призывать и всех наших бизнесменов, всех наших предпринимателей о том, что все-таки нужно пересмотреть свое отношение в некоторых случаях к покупателям, потребителям и пересмотреть свое отношение вот, действительно к социальному партнерству с районами, с другими предприятиями и со всеми жителями нашего города. Проекти рішень міськради, що стосуються грошової оцінки земель міста і плати за землю, в середу обговорили на громадських слуханнях, що проходили у Народному домі. Подробиці в сюжеті.
Громадське обговорення проєкту рішення міської ради про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Кривого Рогу стартувало 3 березня поточного року. Проходить воно важко, адже розробник грошової оцінки земель Кривого Рогу, інститут Дніпроміста, має опонентів в частині визначеної ним вартості 1 квадратного метра земель та її диференціювання по економіко-планувальних зонах. Для досягнення порозуміння щодо існуючих розбіжностей в регуляторному акті в місті була створена спеціальна робоча група з розгляду цього проєкту. Вже відбулася зустріч заступника директора з наукової роботи Інституту Дніпроміста Юрія Палехи з прихильниками та опонентами проєкту рішення, на якій вичерпно роз'яснено положення базової оцінки земель та опрацьовано низку пропозицій з удосконалення проєкту. Сьогодні у Народному домі відбулося чергове громадське обговорення проєкту. Відведений чинним законодавством термін для його доопрацювання добігає кінця. Від вчасного прийняття або неприйняття цього документу багато в чому буде залежати наповнення бюджету, а відтак і добробут міської громади. Саме ця обставина відповідальності за долю проекту была доминантою при обговоренні. Стоял вопрос, как сделать так, чтобы и бюджет города был достаточно наполнен, чтобы содержать социальную часть города, та, которая зависит от городского бюджета. И, кроме того, не навредить тем людям, которые платят эти деньги, этот налог. Надо было найти золотую середину, при которой, возможно, была бы правильная, нормальная, стабильная работа, жизнедеятельность города. Были разные предложения, начиная от 0,15 и заканчивая 0,55. Вот, в конце концов, были проведены расчеты, очень скрупулезно к этому подошли городские власти, просчитали и пришли к тому, что коэффициент нужен 0,3. Значит, и сегодня мы провели повторное слушание. Я хочу сказать, что до того у нас во всех районах проходили ознакомительные, консультативные совещания. С этим проектом познакомились, ну, все, кто хотел, все познакомились. И, кроме того, вот мы проводили еще и на городском уровне. Значит, я думаю, что поставленную задачу мы выполнили. Та золотая середина, она была найдена. Вот, и коэффициент 0,3 удовлетворит все стороны, все пожелания. До 15 июня будут приниматься еще предложения, какие будут в письменном виде, будут даны ответы. Все это будет учтено, и только потом это будет все собрано и предоставлено на рассмотрение депутатам городского совета. У п'ятницю в Україні відзначили Всесвітній день охорони навколишнього середовища. На урочистому прийомі в виконкомі міськради екологів вітали з професійним святом і зазначали їхню велику роль у вирішенні екологічних проблем Кривбасу та поліпшенні стану навколишнього природного середовища. Видобуток залізних руд у Криворізькому басейні супроводжується утворенням значної кількості промислових відходів, що складають понад 95% від загального обсягу утворених відходів у Дніпропетровській області. Головним напрямком вирішення проблем забруднення навколишнього природного середовища відходами є їх утилізація, яка має не тільки велике екологічне значення, оскільки сприяє захисту довкілля від негативного впливу відходів, а й економічне, оскільки забезпечує ощадливе використання матеріально-сировинних та енергетичних ресурсів. 2014 році підприємствами гірничодобувної промисловості міста утилізовано та повторно використано понад 82 мільйона тонн відходів, що становить третину від загальної їх кількості. Виробнича діяльність гірничорудних підприємств міста призводить і до утворення великої кількості високомінералізованих шахтних вод. За останні роки обсяг скиду шахтних вод у річку Інгулець зменшився на 17%. Найуразливішим елементом довкілля є атмосферне повітря. За минулий рік обсяги викидів в атмосферне повітря склали понад 327 тисяч тонн, що на 7% менше, ніж у 2013 році. За усіма цими показниками – кропітка праця криворізьких екологів, які планомірно мінімізують шкідливий вплив виробництва на довкілля. За ефективну роботу та піклування про природне середовище їм дякував на урочистому прийомі міський голова Юрій Вілкул. Ми спільно з вами, спільно з усіма підприємствами працюємо над улучшенням екології. И я хочу сказать, что именно вот вы, те работники, которые
непосредственно влияют на мнение руководителей, на создание программ, на создание технологий и многого другого, конечно, являетесь движущей силой в оздоровлении экологической обстановки нашего города. И по уменьшению выбросов. И, видите, в полтора раза стоки уменьшили мы только за 2014 год. Я благодарен общественным организациям, нашим активистам, которые не безразличны и тоже занимаются и принимают участие во всех мероприятиях, дают свои предложения и, будем так говорить, очень квалифицированные, грамотные предложения для улучшения экологической обстановки. Я не буду уставать вам говорить слова благодарности за то, что вы делаете. Міський голова зауважив, що в означеній роботі немає дрібниць. Покращення довкілля проводиться по усіх напрямках. Щороку висаджується до 7 тисяч дерев, проваджується світлофорна зелена хвиля. Вже 5 років поспіль у кар'єрах гірничозбачувальних комбінатів не використовується шкідлива для довкілля вибухова речовина тротил. Системно проводяться заходи з благоустрою. Все це разом дає цінну поживу для збереження екосистеми, в якій ми живемо. Юрій Вілкул закликав екологів активно продовжувати цю роботу, долучати до неї молодь, а також нагородив кращих з них міськими відзнаками, почесними грамотами виконкому міськради. Студентська молодь отримала від мера міста дипломи за кращі дослідницькі проекти на екологічну тематику. От каждого из нас зависит, на какой планете, в каком городе мы будем жить вместе с нашими детьми и внуками. И пройдут годы, изменится все вокруг, но труд, защищающий природу, не исчезнет бесследно. Поэтому сегодня я хочу поздравить всех экологов нашего города с профессиональным праздником, с Днем защиты окружающей природной среды. Пожелать всем доброго здоровья, благополучия и единства в деле защиты окружающей природной среды. 6 червня українські журналісти відзначають своє професійне свято, як вітали криворіжців напередодні. Далі в сюжеті. Вони є очима і вустами міста, адже обов'язок журналіста – розповідати про все, що відбувається довкола. Об'єктивно і неупереджено. І криворізькі журналісти неодноразово доводили, що є справжніми майстрами обраного фаху. Високий професіоналізм представників ЗМІ відзначив і міський голова. Я вважаю, що в нашому місті працює така талановита когорта журналістів. В цей день хотілося б поздоровити вас з професійним святом, побажати і вам, і сім'ям вашим, щоб було у вас і затишно, і ніхто вам не заважав виконувати свої дійсно такі фахові журналістські обов'язки. Кожен журналіст повинен відповідально підходити до своєї роботи, до тих питань, котрі ви підіймаєте. Я дуже вдячний за те, що ви не байдужі до багатьох питань. Журналістська спільнота Кривого Рогу є дружною і злагодженою. І молоді спеціалісти впевнено знаходять своє місце у колі досвідчених колег. Нагороди – це взагалі дуже добре, але я вважаю, що я щаслива людина, тому що займаюся справою, яка мені до душі. І в мене найкращий в світі колектив. Це, що потрібно для щастя? Ще якусь велику зарплату, а так все буде добре. Я думаю, що наша робота взагалі повинна приносити користь людям. І якщо це так, то це і є наша найголовніша нагорода. Хочу відмітити те, що це моя перша грамота буде. Вот, момент дуже волнительний, дуже сильно переживаю. Але хочу сказати, що як все, що в нашій житті відбувається в перший раз, це заповниться, звісно, мені, я думаю, надовго. Я не исключение, поэтому да, думаю, что помнить об этом буду всегда. Но еще хотелось бы отметить то, что очень радостно, что наша работа отмечается и поощряется не только ежемесячной зарплатой, но и вот такими вот маленькими приятностями. Я очень благодарна руководству и коллективу телерадиокомпании «Рудана», которые приняли меня, так сказать, в свой коллектив. Я расту, я очень рада, что я развиваюсь, и очень приятно, что сегодня я здесь. Есть такая награда, есть такая грамота. Хочу пожелать коллегам только позитивных и серьезных сюжетов, и очень надеюсь, что в скором будущем мы будем радовать телезрителей только мирными, хорошими, позитивными новостями. Зараз формується нова генерація міста, в тому числі журналістка, з новими ідеями, поглядами та можливостями для реалізації задуманого.
І разом з тим ми беремо від старшого покоління кращі риси. Любов до рідного міста і прагнення робити все для його розвитку залишається незмінними. Організація журналістів Кривого Рогу впевнено заявляє про себе на всеукраїнській арені. Її очільниця заявляє, що високі досягнення – результат злагодженої роботи усіх журналістів міста і району. За багато років діяльності нашої журналістської організації вона вже сформувалася в такий колектив і актив, справжній актив, який всю роботу з колегами своїми організовує, ну, я вважаю, належним чином. У нас зараз хороша команда. Ветерани і молодь, ми єднаємо їх і допомагаємо їм у спілкуванні. Таке спілкування, таке щире, таке відверте, воно залишило такий добрий слід у житті і в душі у кожного. Чимало журналістів нашого міста є представниками творчих династій. Тож нема сумніву, що обрана професія є справою усього життя. Журналістська робота, звісно, вона дуже цікава. Буваємо на всіх мероприятиях, знімаємо, пишемо об этом. Приємно, звісно, що оцінили. Це вже не перша награда. Є дипломи, є победи в міжнародних фотоконкурсах. Этим людям я хотіла б пожелати, прежде всего, сили, уверенності в себе. Тому що, якщо они будут чувствовать в себе уверенность, силу идти каждый день по жизни. Это будет передаваться тем, кто их видит, кто их слышит. Это очень важно. Ситуація на сході України торкається кожного громадянина. У нашому місті знайшли прихисток більше 12 тисяч переселенців. Серед них і журналісти. Сюда вынуждены были приехать в конце сентября прошлого года, потому что в редакции там уже невозможно было работать, на нас было оказывалось серьезное давление. Сейчас, кстати, в нашей редакции, в нашей газете располагается штаб, и во дворе стоят танки, стоят пушки, боевики. Я очень благодарна криворожанам. Благодаря их поддержке, благодаря их помощи мы не чувствуем себя беженцами в этом городе. Я уже хорошо узнала Кривой Рог благодаря работе от Ингока до Тернов и дальше. Так что я уже могу ориентироваться и считать этот город своим. Зустріч журналістів з мером вийшла дружньою і відвертою. Говорили не тільки про роботу журналістів, а й про міські проблеми та щоденні завдання для мера. Їх часто своїми матеріалами ставлять і самі журналісти, за що Юрій Вілкул подякував кореспондентам і редакторам міських видань. 4 червня в гарнізонному будинку офіцерів була гаряча дискусія. Військовослужбовці, рідні загиблих та полонених прийшли зі своїми проблемами до представників Міноборони та Генерального штабу. На виконання доручення першого заступника міністра оборони України Івана Руснака до Криворізького гарнізону прибула робоча група у складі представників Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міноборони, Департаменту фінансів і Головного управління по роботі з особовим складом Генштабу. Підставою для цього стали численні запити військових, підрозділів та особисто військовослужбовців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, до відповідних структур з питань отримання статусу учасника бойових дій, державних пільг та соціальних гарантій. Ці ж питання хвилюють і сім'ї загиблих чи поранених військовослужбовців. У кожного з них своє горе і своя правда. І кожен має право на відповідь. Олександр Караченцев героїчно загинув під Новолуганськом ще у липні минулого року. Після цього командування підрозділу, в якому служив наш земляк, тричі подавало представлення на відзначення його державною нагородою. Та, як кажуть батьки бійця, справа досі не зрушила з місця. Після гибелі ребят, їх троє погибло в тому бою, трижды подавал на награду. Ребята погибли, ну еще и положили там бандитов тоже. Ну, то есть, как говорится, они отстреливались, они вели себя геройски в том бою последнем. Я звонила на горячую линию Министерства обороны, почему вот нашего сына не награждают. Неужели они не заслужили? То сказали, что обращайтесь к командиру. И не один раз мы обращались, он нам сказал, что он подавал три раза, и три раза возвращали документы. Виплакала всі сльози Надія Милащенко. Вона втратила під Іловайськом єдиного онука. Чекає, що колись їй повернуть його тіло. Навіть здала аналіз на ДНК-експертизу у Запоріжжі. Але жити потрібно зараз, а вона залишилася без годувальника і чекає на допомогу від держави. Треба мені десь обращатися. Пенсія ж і все ж. У його батьків нема, батьки померли, я одна осталась. Тетяна Трофимова говорить, її ситуація така ж трагічна, проте вдалося встановити долю рідної людини. Тіло сина Олексія знайшли серед невідомих солдатів, похованих під Запоріжжям. Як зараз перепоховати сина і на які гроші, відповідь вона сподівається почути на зустрічі. Наш воєнкомат цього
обмахивался руками, говорит, мы не знаем, как заниматься перезахоронениями, сколько месяцев, они меня просто мурыжили вот этим всем. Ну, давайте вначале документы соберем на компенсацию, потом опять, вот мы не знаем, вот мы все время, мы не знаем. Потом вроде узнали, но теперь ждем от подтверждения, чтобы по Милащенко как там подтвердиться, либо опровергнуться. Є багато питань у колишніх бійців 40-го батальйону. В першу чергу їх хвилює не тільки соціальний захист членів сімей загиблих, а й доля тих, хто зараз перебуває у полоні. Та й збір інформації щодо бойового шляху кожного з бійців 40-го батальйону для отримання статусу учасника бойових дій проходить важко. Нинішнє командування батальйону, за словами Вадима Коровкіна, не завжди йде на зустріч бойовим офіцерам. Тому приходиться самим це все робити, полупартизанським методом, спілкуватися з сім'ями, с родственниками, с женами, выходить на руководство города, области, оказывать им помощь какую-то. Ну, это как частная работа идет, вот командование мы проводим. А на уровне, допустим, законодательном уровне, это ну, вообще не оговорено, как это будет проходить, неизвестно. Ну, сейчас приехали представители Министерства обороны, которым мы будем задавать эти вопросы, потому что вопросов очень много. Тим часом представники Міноборони стверджують, проблем в оформленні статусу учасника бойових дій в країні немає. За словами Сергія Кучеренка, затримка пов'язана в першу чергу з неправильно оформленими документами та необхідністю уточнення інформації. Хоча в міністерстві не приховують, в деяких випадках затягування процесу надання статусу все ж було, та запевняють, зараз процедура максимально спрощена. Якщо раніше визначала статус для учасників антитерористичної операції, статус учасника бойових дій, міжвідомча комісія, яка діяла при державній службі у справах ветеранів, то на сьогоднішній день Міністерство оборони і інші силові структури отримали повноваження щодо визначення статусу учасника бойових дій саме такій категорії у себе в міністерстві. На сьогоднішній день у Міністерстві оборони України діє така система. Військовослужбовців центрального апарату Міністерства оборони та частинам безпосереднього підпорядкування видає посвідчення і приймає відповідні рішення комісія Міністерства оборони. Така ж аналогічна комісія створена у Генеральному штабі, апарат Генерального штабу – частини безпосереднього підпорядкування. На розгляд документів щодо статусу учасника бойових дій закон відводить місяць. Стосовно 40-го батальйону представник міністерства пообіцяв в короткий термін розібратися по кожному випадку окремо. Йшлося на зустрічі про соціальні пільги бійцям, які воювали на сході країни у складі добровольчих підрозділів. Ті батальйони, які увійшли до складу Міністерства оборони, до Національної гвардії, ці військовослужбовці набувають права на статус учасника бойових дій. Питання щодо добровольчих батальйонів, які не довійшли до складу силових структур, на цей час не вирішено. Проте врегульовані питання щодо статусу інваліда війни, щодо статусу особи, на яку поширюється чинність закону про статус ветеранів війни, саме для такої категорії, які не увійшли до складу силових структур. Порушували й питання своєчасності грошового забезпечення військовослужбовців, які перебували чи зараз знаходяться у зоні АТО. Да, є певні складнощі, пов'язані з організацією обліку особового складу, тобто видання відповідних наказів у разі зміни службового стану військовослужбовця. І, відповідно, да, існують невеликі затримки, але місяць-місяць військовослужбовець гарантовано отримує належні йому виплати. Це питання стоїть на жорстому контролі у міністра оборони України, у директора департаменту фінансів, що щоденно контролюється стан виплати і доведення до кожного військовослужбовця грошового забезпечення. За словами В'ячеслава Салахова, тільки за останній період було опрацьовано більше 500 матеріалів про надання одноразової допомоги у зв'язку з загибелью чи пораненням бійця. Кошти вже отримують райвійськкомати, і протягом 7 днів їх мають виплатити людям. За словами представників Міноборони, їхнє завдання – розібратися в усіх питаннях, з якими зіткнулися громадяни під час реалізації своїх прав. Чи стане ця зустріч ефективною, покаже час. Початок літа ознаменувався відкриттям перших змін в дитячих, оздоровчих та пришкільних таборах. 600 щасливчиків нині вже купаються в морських хвилях та розважаються в таборі «Слава», а 250 червневі дні проведуть у Сонячному, що в Гурівському лісі. Пісні біля вогнища, щасливі посмішки і дитяча дружба – все це побачили і згадали наші журналісти. Близько 1000 дітей з багатодітних родин цього літа матимуть змогу оздоровитись у таборі «Сонячний». Ця країна дитячих мрій розкинулась на більш ніж 4 гектарах заповідного лісництва. Табір веде свою історію з 1947 року. У 2003-му залізорудний комбінат передав табір у комунальну власність міста. Усі роки діяльності закладу він щоліто приймав на оздоровлення криворізьких школярів.
Вот это незабываемая природа. Дети, приезжающие сюда из года в год, они отмечают, какая необычная атмосфера в этом лагере. Вот вы сейчас слышите такое пение птиц, которого, наверное, не услышишь больше нигде. А также хор лягушек. Все это действует благотворно на ребенка, создает такой психологический микроклимат, зелень, первозданная природа. Я думаю, что этот лагерь любят все. З перших днів свого перебування тут діти оточені турботою вихователів і вожатих. Колектив табору створює умови, аби відпочинок дітей був комфортним, веселим і змістовним. Ми працюємо в лагері вже з 2008 року по програмі «Екологія» по трьом направленням – екологія душі, екологія спілкування, екологія здорового духа. Відповідно, стараємося дітям привити навыки здорового образа жизни, соответственно, выводим их в походы, спортивные соревнования, бассейн и все, что связано с чисто здоровьем детей. Детки уже успели познакомиться, они прекрасно у нас адаптировались к лесной обстановке. Они уже все познакомились между собой, даже любовь появилась у нас. Они уже успели выучить девизы, команду, они у нас уже адаптировались. Упродовж 21 дня, а саме стільки триває зміна, для дітей запланували безліч розваг. Діти сьогодні із захопленням розповідають про табір, який вже встигли полюбити. Мені подобався цей табір, я вирішив в нього поїхати і познайомився з багатьма людьми, з друзями, зі своїми. Мені подобається дискотека, у мене стало більше друзів. І, ну, цей табір більш краще. Я познакомилась с учительницей, мне нравится дискотека. У меня есть много друзей. Мне нравится тут бассейн, как кормят хорошо. Дискотека нравится, футбол. Любим соревноваться против отрядов и думаем в этом году победить первый отряд. Мне очень нравится наша воспитательница и вожатая. Они очень добрые, но в одно время и строгие. Они за всем, за порядком следят. Они очень нас любят и принимают нас как своих родных. Гуляем в волейбол, в пинерпол, мальчики гуляют в футбол. Мы ночью вчера разрисовали мальчиков. И мне еще нравится, там с вожатыми играем 33, повторяем математику. Мне больше всего нравится ходить на дискотеки, танцевать с мальчиками медленные танцы. Неабияким подарунком для хлопчаків і дівчаток став візит байкерів. Та й самі власники залізних коней раді можливості поспілкуватись з малечею. Ідея проста – день защиты дітей. У дітей відкриті лагерні зміни, как бы, прийшли, приїхали порадувати дітишок. Я сподіваюся, що діти ближче познайомляться з технікою, з людьми, які управляють технікою, такої, стереотипи, які кіношні розрушаться. Відкриття нового сезону у таборі – особлива подія. Урочистий вечір перетворився на незабутнє шоу. Дітей катали на байку, пригощали морозивом. І, звісно, яскраво палало вогнище дружби, єднаючи усіх у велику родину, ім'я якій – Сонячний. Сонячного настрою і сонячних днів бажаю всім глядачам. Вже за тиждень знатимемо про місто більше. Бережіть себе!